Український боксер-професіонал Максим Бурсак проведе бій за титул IBU. Спортсмен компанії братів Кличків вийде на ринг проти Жульєна Марісента і побореться за титул чемпіона Європи в середній вазі. Напередодні промоутерська організація, що представляє інтереси француза, виграла торги на майбутній поєдинок. Тож саме французька сторона впродовж найближчих 2 тижнів оголосить дату і місце проведення двобою Бурсак-Сент. Нагадаємо, влітку в Одесі в останньому поєдинку Максим Бурсак здобув перемогу над естонським боксером Сергієм Мелісом. Загалом Макс Бурсак провів на профірингу 25 боїв. З них 11 він виграв достроково, один раз зазнав поразки, також має в доробку нічию.